2021 рік знакових ювілеїв. 30 років незалежності і чверть століття з дня ухвалення Української Конституції. О 9 ранку 28 червня 1996 на 5-й сесії Верховної Ради України другого скликання депутати зробили важливий крок до українського державотворення. Ухвалили закон номер 254-96 Конституцію. Конституція – документ прямої дії, що становить ядро національної правової системи. Вона фіксує головні юридичні та політичні аспекти відносин між державою та суспільством, від забезпечення прав і свобод людини до багатьох напрямів розвитку держави. У цьому полягає соціальна цінність основного закону. Основні атрибути державності – кордони, армія та силові структури для захисту суверенітету, прапор, герб, гімн, конституція і мова. Про два державні ювілеї говоримо з депутатом Сумської обласної ради Анатолієм Єпіфановим. Держави нашій Україні, яку ми називаємо незалежною, суверенною, в дійсності вона являється суверенною, вона має, вже говорив, всі ознаки суверенітету, то є кордони, чітко обозначені, за якими зараз воюємо в одному направленні, і владу, і правоохоронні органи, це вже суверенітет. Незалежність, я завжди говорю, що незалежним не був ніхто ніколи в своєму житті, тим більше держава, особливо наша. Вона залежна від сусідів, вона залежна від МВФ, вона залежна від Європейського банку, вона залежна від політики знаружі, вона залежна внутрі політику, може так і не так будують. Тому ми залежні від всього. І тому говорити, що ми незалежні, це, я думаю, дуже сміливе рішення і вислів. Пройшло дійсно ці 30 років нашої держави. Держава, яка вийшла, стала самостійною, і яка сьогодні має якісь результати. Результати ми повинні завжди аналізувати і, в принципі, робити так, щоб не допускати тих помилок, які ми зробили. Помилок зроблено дуже-дуже багато. Розрив з радянським минулим, перші кроки становлення нової держави України, зміни влади – всі ці процеси Анатолій Єпіфанов досконало знає, адже в ці найскладніші роки керував Сумською областю. Був головою виконкому, згодом найпершим представником президента в Сумській області. На його столі рукопис книги і в ньому аналіз подій, рішень, персон і фактів за всі 30 років. Саме вони – основа і причини того, як сформоване наше сьогодення, як наслідок. В 91-му році, тоді я був председателем, головою виконкому Сум. І мені радіо таке «Урожай» задали питання. Анатолій Олександрович, от скажіть ви, чому от тільки рік пройшло і що? Незалежності нашої, так би говорити, і самостійності. І ми так різко впала економіка. Я відповів, що ми знаємо, що ми завжди, приклад, ще при Радянському Союзі нас була, прирівнювалися ми в 1913 році к імперії царської. Тоді була де друга країна після теж Сполучених Штатів по розвитку економіки. І зрівнювали до 13-го року. Сьогодні ми зрівнюємо до 90-го року. Так от, якщо зрівняти до 90-го року, я не знаю, на якому рівні ми вже знаходимося. Чому? Ну, по-перше, причин. От книжка, яка я не видав, тут я ще не розписав два роки діяльності. Тут всі президенти розписали, всі прем'єри. І чому війна назвалася? Тому що своїми діями, своїми рішеннями, управлінчицькими і другими, міжнародними, ми дійшли до чому случилася війна на у нас на Сході, на Донбасі, і потеря Крима. Тому вона назвалася «Чому війна?». Ну, це аналіз всіх управлінців, які на самих високих щаблях і на низу працювали в цей раз, ну, тобто на нашій ненькій Україні. Перехід до ринкової економіки практично спонтанний, науково і економічно непрорахований. Ваучеризація в промисловості, помилка на помилці в діях наступних президентів і урядів. Важко порахувати, скільки коштувала Україні ця багаторічна і непродумана економічна політика. А ще більша відповідальність лежить на політиках за умисні дії на роз'єднання української нації, говорить Анатолій Єпіфанов. Що ми зробили в першу чергу? Ми зробили
промисловість, вовчаризацію промисловості. Безграмотну, яка практично не виражала стоїмость основних фондів, які були в той час батюші наші предприятия і комбінати, ну там все. Як один, фабрики, заводи. Ми за копійки оцінили по остаточній стоїмості, а не по фактичній. 5 я продаю до землі. Не тому, що скільки стоїть завод Фрунзе, припустимо, на той час, у 91-му році, в 92-му році, коли це була вочеризація, так скільки Фрунзе, чи який другий стоїв на ринку, якщо б його виставили ми в Європі. Це страшніший день, це крупніший гігант. А ми оцінили його за копійки, роздали людям. Оті ваучери, це одно. Забрали керівництво. Керівництво забирало від 25 до 30% стоїмості, то тільки у нас, везде так було прийнято. Директор, члени там правління, чи зами, чи поми, все інше. Остальне дали людям. І грохнулось воно по повній програмі. Все пішло. Стоїмость іще хуже стала. Банкроти, то-то. Що таке роблять люди умні, які чуть ближче до банку системи? От господин Тігіпко, перший комсомолець, коли, який він зробив банк перший і почав займатися тасами, масами і всім остальним. І другі. Вони знайшли гроші якісь і скупили ваучери в людей. Що далі? Деякі розумні, не хочу сказати, теж і олігархи, вони розвивали промисловість. Металургійну, горну, ну, вона прибильна була в цих питаннях, тому і спрос на продукцію був. І подіймали ці виробництва, ясно, що люди там працювали, заробляли зарплату і все інше. Ну, вони, звісно, практично скупили всі ваучі в своїх людей. А є ж такі, легка промисловість, особливо, ну, і другі, піщеває. І все, вона полетіла шкребеть по повній програмі. І тому у нас продукти сьогодні закордонні, тряпки у нас закордонні, Китай нам шурує от лаптів, скоро, я не знаю до чого, повністю китайське, куди не глянеш, а свого вже нема нічого. І піщеває промисловість, знаєш, що сало польське, це картошка польська, цибуля вже непонятно китайська, і все пішло. От. До чого ми управлялись. І тут все це написано. Кожна роль тут президента, прем'єра і віце-прем'єра, і других міністрів розписано, що произошло. Потім розпад общества почався. От до чому все це произошло. У нас не єднали ми наших людей в одно ціле. Щоб гордилися і Західною Україною, щоб гордилися і Східною Україною, щоб друг другу зустрічались, говорили і то-то-то-то. Тобто, політично і соціально ми не підтримали. І почали розрив між Заходом і Востоком. І, в принципі, деякі діятелі, які були в нас, і після тих майданів різних, і після остального, вони підтолкнули людей на ті ходи, які сьогодні пройшли в Донбасі. Це ж не просто вони саме вище зробили. Треба красиво поуправляти. Назло деяким людям, народу своєму це зробити. Ми знаємо, хто це зробив. Крим це і взагалі прозівали по повній програмі. Тому що Крим це був, я вже говорив, ще раз говорю, що Крим ще, повторюся, теж в книжці написано, що Крим в 32-33 році продали за 28 мільйонів 700 тисяч ще ті керівники Совєтського Союзу. Будемо так називати, масонська ліга, зароджена була вже там. Немного, ми знаємо, хто там управляв. Віддавати гроші це треба було в 53-му році. І коли прийшов товариш Хрущов, то він, щоб не віддавати гроші, поміняв суб'єкти власності. Тобто він Крим передав Україні, вже не придереться ніхто в судах, і все. А Севастополь забули взагалі передати. Севастополь як оставався, отам під Росією, так він остався по настоящее время. Його ніхто нічого не забирав. За нього ніхто нічого не говорить. Тому що матеріал сам в архівах копався, мені треба для книжки було. Я знайшов, що він не був переданий. А в Севастополі, це
Чорноморський воєнний флот Совєтського Союзу був, потім Росія, там дві треті і стояла, наша одна третя, невеличкий этот флот був. У нас було навіть не флот, а була флотилія. Я сам бачив в Севастополі, як виганяли підводну лодку простую, дизель поставили, Віталій за 60 тисяч доларів купили, а вона називалася, вона потонула. Но вона у системі флота була, тому флот залишився. А якщо не було лодки, була флотилія. От теж ми докомандувалися по цим всім ділам. База шикарна, виход в море, куди угодно. Росія платила гроші за базу, за эту, за землю, за радари. Ну, саме цікаве, що там люди сиділи. От 5 ідеологій у нас не було. У нас не було, ніхто нічого не роз'ясняв людям і все інше. Сидить капітан першого ранга, наш і їхній. Вони живуть там. У тебе пенсія два рази більше, ніж у мене. Вони сидять, пиво п'ють і починають хвалити друг друга. Так чого вони не смотрять? Що не можна було підняти пенсію там? В опасному участку, самому інтересному, та людям дайте, щоб ті люди, щоб вони потім не кричали, що ми любимо тих і любимо тих. А там ідеологія зработала з Росії по повній програмі. І проведений референдум був. Провели ж референдум? Провели. Автономія. Зробили ж автономну республіку. І я говорив, ще раз повторю, я знаю та половину всіх депутатів добрую. І сидів я вже, коли прийшло, мені вони розказували. Говорять, ваші хлопці прозівали, гаву зробили, що Крим ушов. Тому що, якби вони нас закрили в подвальчики, дали пасторам самогону по пірожку, і одновременно, в цей момент, знає, що ми проводимо референдум, стояли два батальйони Альфи наші. Верховну Раду зібрати і розпустити автономію, зробити область. Угу. І все, тоді могли б судитися по міжнародним судам. А так референдум зроблений. А тепер треба доказувати людям, що друге віддайте, віддайте. Віддайте, віддадуть, ніхто його нічого не віддасть. Щоб там не говорили, всіх ділах. Самі прозівали. Я не буду називати імена, які там ходили в той момент, самі великі вожді, дійсуючі, і то, що потім стали некоторими президентами, і все, і ходили, наблюдали, що там робили у Криму. Крим я знаю, я туди віддав 8,5 років своїх. І знаю там і психологію, і все-все-все інше. І тому, отак ми потеряли ці Кримський полуостров. Тому я к чому все веду? А тепер йде ваучери, все, промисловість, привіт, вирізана, вибина. Що в нас, Сумська область? Що не бачили тоді, що всі заводи, 19 заводів, сахар ні один не залишився. Сахарна область, третя була, четверта була, третя була на Україні. Сахарна область. І Харитоненко, і Терещенко вели свою політику в цих сахарних виробництвах. Медова 370-320 тисяч при мені. Тон сахара свого. Продавали його і за кордон, куди угодно, і своїх кормили. Вирізано. Ніхто нічого не думав, ніхто не наблюдав, нікого ніхто не наказував. В область була в своє время наша. На першому, до п'ятого місця по галузям, раз, п'яте, сідьмоє. Я не хочу говорити там. Я пішов, вона стала 23-ті при всіх. Далі і Щербаню, і Миколі, моєму землячку, і других. І 23-те місто, 23-те місто. Анатолій Єпіфанов вважає черговими граблями української влади аж надто великий поспіх із земельною реформою, введені ринку землі вже з 1 липня. От те, що промисловці. Тепер ми йдемо успішними шагами до землі. Останнє, що в нас залишилося. І 5 я тут написав книжки. Що б вони не говорили. Проти економіки не попреш. А економіка звучить так. Якщо ти продаєш що-небудь на базарі, то приносиш ти товар. Ти ж назвала кілограм сахара, тобто скільки-то, або кілограм сала скільки. Ти його продаєш. От ціни, від ринка, залежить ти вище, або нижче. Ми сьогодні не назвали, що земля товар. Воно вирисується саме, каже, вирисується. Я ще раз говорю, і ще буду повторяти 150 разів. І зараз, якщо ми продаємо паї, а люди піддають
Люди сьогодні голодні, людям треба жити, фермам розбиватися і когось другое делать. Поэтому треба було зробити оцінку землі. Вивісати інвентаризацію, ще раз повторяю, всієї землі, комунальної, государственної і пайової. І говорив, дороги розпахані, і все на ньому жили, припіваючи некоторі місцеві діятелі. Тому що їм не вчено ніде не було. А зараз за копійки вирішиться сам собі ринок. Ринок треба продиктувати людям. Люди у нас старенькі, в основному на селі, і вони повинні знати, що земля стоїть його чорнозем від 20 до 40 тисяч, як мінімум доларів. Розпишуться. Хай продає за 5, хай продає. Ну ти, чесно, власть, ви зробите перед своїми людьми порядочну міну, переубедіть їх, що не спішить продавати. Зараз продадуть, аж зашелестить. Воно вже давно продано, орендою на 49 років. Я говорив ще раз, ніхто не розриває одностороннім порядку оренду. Ви розорвіть, дайте право розорвати оренду мені, пайовику, власнику, за це діло. Не можу я розорвати, через суд навіть не розорву, якщо не буде согласен. І зараз піде вона, а вони там вже на сході 50-60%. І іностранний капітал, там нікого іностранного нема. Наші сидять під маркою іностранців. Яка різниця? Тому зашурують цю землю, і я не знаю, що нас останеться. Шлях до свого становлення державі Україна доводиться долати дуже непросто. Анатолій Єпіфанов переконаний, за черговими пафосними вітаннями і промовами знову залишаться невирішеними больові точки, аж надто добре відомі переважній більшості громадян України. Невисокі доходи, зростання цін і тарифів, зниження рівня життя. І тому в цих питаннях, коли ми підходимо до 30 років нашої країни, що ми будемо говорити, я не знаю. Я на місці той, який би виступав, я не знав би, що говорити. Хоча сказав, що я життя прожив. І на моїх глазах вся власть, вся Україна рождалася при мені, по всіх, де б я не був. І в місті, і в області, і ректором, і банком, і всім остальним. На моїх глазах, і строїтелем, всім. Тому я бачив, як вона розвивалася, яка вона була, яка стала. Що скажемо, що вони скажуть, де соціальні питання, де наша економіка. Ми ж нічого не говоримо зараз, де наша молодь? Наша молодь, вон, поїздка вся, тому що ми її потеряли. Ми не займалися нею і не воспитували так, як треба в ці питання. Я говорив, що повинні бути якісь організації. Не треба там піонерські чи комсомольські, називіть її скаут, називіть як угодно. Ну, повинні бути вони у школах, везде. І ми повинні їх учити, тренувати, віддихати посилати. Воспитувати, розказувати, що є Україна, і що за неї треба боротися з дитинства во всіх ділах. Тому я не представляю, що можна говорити на 30 років незалежності України і 25 років Конституції. Надзвичайна кадрова, ідеологічна та організаційна турбулентність, а найбільше безперервна внутрішньополітична боротьба – це головні українські перешкоди, що заважають будь-яким ефективним реформам, вважає Анатолій Єпіфанов. Ото політика в нас, хто старший, то младший, кого вигнать, кого пригласить, з тим поборотися, того нічтожить. Все це діло дуже хороше, звісно, і порядки може і там наводити, я ж не спорю. Ну, саме головне друге. Головне, що в нас нема програм реформ ні вверху, ні внизу, ні в область, ні в районах. Громади понаділи, що ті громади ділять? 5 пособіралися депутатів, я от на днях проводив на земельній комісії сидів. Сидять хлопчики. Та молодці, що вони сидять там по 25-30 років чи 32. Вони навіть не знають, як вопрос задати. Земельна комісія городської ради, об'єднаний, крупний. Вони не знають, як задати. І не знають, що питати. Ну, зато форса в них. Ой-ой-ой-ой. Більше, чим треба. І тому воно все на таких уровнях создано. Учити треба оті громади, учити об'єднані райони, робити програми. Я виставлю, от, і появиться новий, будемо так назвати, губернатор, він нормальний, сумський хоча, живіцький. Ну, опять надіємося, так. Ні, ну я його знаю, він грамотний хлопець, тим більше він пройшов школу. І тут пройшов, і в Міністерстві економіки пройшов, він зам, він знає і там, і там, і там. Тому буде поставлений питання розробити програми по
громадам. Підтримають, включимо науку, включимо спеціалістів, включимо людей, практиків. І треба зробити кожній громаді програму літ на 5. І ось і для них буде основне – затвердять, хай гроші шукають, рішають, контролюють і кожен все робить. Тут наша допомога повинна бути в цьому просі. Я таку ініціативу проявлю, вийду, підтримують. Я думаю, що підтримують, нікуди вони не дінуться. То-то-то-то. І от це, що поможемо нашим маленьким громадам. Чуть-чуть підняти крилля, розпустити. Конституція треба виконувати. Зробили. Конституція непогана в нас. Не залежить то, що ми зробили. А що зробили ці книжки? Моя задача – закончити книжку до цього діла і видати її. Якщо її не побояться тут напечатати. Отже, значить, успіх – це дійство, да? Так, да, успіх – це дійство. Не здавайся, а йди. Конституція – то закон зі мною, він повинен бути, він у нас є. І я можу сказати, він непоганий на той етап, на тому етапі був часом. Ну, і будь-яку конституцію треба коректувати, рано чи пізно. А прийде День незалежності чи суверенітету, тоді будемо ще говорити.